Можна декілька разів присісти для того, щоб ви відчули свої колінця. Павло Возденецький – фахівець з комунікації Європейського молодіжного водного парламенту, ініціатор акції «Плогіну», яка поєднує у собі фізичну активність, як-от пробіжки та фізичні вправи, та прибирання сміття. Каже, що суботи проводять прибирання у цьому місці. Прибираємо сміття. Тут буквально каша була на поверхні води з пляшок. Ми, небайдужі хмельничани, допомогли нам з човном. Ми витягуємо щосуботи за допомогою човна пляшки. Тут вже залишилось їх досить мало. Учні вищого професійного училища номер 4, столяри, виготовили з дерев'яних піддонів ось такі урни. Ми їх встановили. 16-річний Михайло Ільмінський кілька днів тому переїхав до Хмельницької з Луганської області. Каже, одразу знайшов собі нових друзів, від яких дізнався про акцію. Вони сказали, не хочеш піти з нами? Я сказав, давайте, а чого б ні. Тим паче в мене є досвід благоустраювати нові майданчики. У рідному населеному пункті ми зачищали територію, ми вирубували дерева, виносили каміння. Дар'я Яковлева навчається у НВК номер 7 та близько року бере участь як волонтер у різноманітних проєктах Хмельницького молодіжного центру. Каже, основний меседж акції – прибирати сміття після себе. Насамперед, це просвітницька діяльність, і хто як не ми, будемо робити певні суви в цій темі. І своїм прикладом я показую своїм друзям, своїм одноліткам, що можна так робити, і заохочую цим самим інших. Дуже багато сміття, тому що тут сюди не добираються комунальники і не встигають прибирати, а люди за собою не прибирають. Спеціаліст молодіжного центру з напрямку екології Іван Попов розповідає, акція «Плогін» започаткована ще минулоріч. Тоді робили прибирання з пробіжками на набережні міста. До прибирання навколо озера у гречанах вирішили долучитися, коли про нього дізналися від Павла. В них тут проходить кожної суботи в 12-й годині прибирання. Ну, це люди, які містяни, хмельничани, які хочуть просто долучитися. І ми з Павлом домовилися, що ми зробимо тут і допоможемо трошечки допомогти облагородити чудове озеро. На жаль, є багато несвідомих громадян, які стоїть урна, але вони викидають, на жаль, на землю. Тому ми хочемо цим показати людям, що насправді не викидайте в озеро, ну, така чудова, чиста, кристалічна вода. Каже, після завершення війни планують разом з місцевою владою зробити благоустрій території, запустити у водойми спеціальні рослини для її очищення та створити парк для відпочинку. Під час акції зібрали 10 мішків сміття. Загалом, кажуть організатори, від березня провели 10 акцій з прибирання, на яких загалом зібрали понад 100 великих мішків сміття. Леся Боровець, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.